А мешканці Києва вже можуть розраховувати на хірургічне лікування. У столиці відновлюють виконання планових операцій, адже війна зробила заручниками тисячі українців, яким потрібно лікувати свої хронічні хвороби, скажімо. Хто може розраховувати на допомогу? З цього почну розмову із Олександром Усенко, директором Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Олександре Юрійовичу, дуже радий вас бачити. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Олександр Юрійович, давайте докладно, коротко і докладно. Хто з пацієнтів може розраховувати на отримання хірургічного лікування і які умови його отримання? Який механізм? Після того, як почалась війна, ми вже виходимо на нормальний рівень, бо надаємо планової допомоги. Це перше, це хворі з онкологічною патологією, яку потребують етапне лікування, хворі з судинними захворюваннями і хворі, які потребують невідкладного хірургічного лікування. Наша тісна взаємодія з усіма інститутами, академії медичних, з муніципальними клініками міста, з військовими медиками дають можливість врятувати дуже багато життів і надати допомогу великій кількості людей. Який механізм отримання цієї допомоги? Потрібно, напевно, через сімейного лікаря діяти, так? Прийти в інститут, показати документи, якщо необхідно буде до обстеження, і хворі будуть госпіталізовані і проліковані за бюджетний кошт. Навіть так. Ну, дуже простий механізм. Дякую, що роз'яснили. Олександр Юрійович, як взагалі працює ваш інститут в таких умовах війни? Як ви складаєте цей тест на екстремальну роботу? Ну, ми вже другий раз з вами спілкуємось. Після перших днів початку війни це був шок для всієї країни. Зараз інститут працює, вийшов на звичний режим. Є поранені, є біженці, є переселенці, є евакуйовані, є діти, є просто люди, які втратили житло. І всі знаходять притулок в нашому закладі, всім надається допомога. Всі люди отримують те, що потрібно. Я сподіваюся, скоро це закінчиться і ми повернемось до мирного життя. На жаль, зараз існує дійсно війна, і люди потребують хірургічного втручання, яке в нашому закладі, в інших закладах системи Академії наук надається повну мову. Ну, варто зазначити, що всі медичні заклади системи Академії медичних наук України, зокрема і ваша, і в мирний час працювали з пацієнтами з усієї України, тож логічно, що зараз в час війни ви приймаєте і правильно робите. Велика вам дяка за це пацієнтів з усієї України, особливо біженців, які опинилися в складних умовах. А взагалі, воєнний час, він передбачає, що медицина працює здебільшого за принципом медицини катастроф, так? А це нові взаємодії із іншими медичними закладами. Чи вдалося вам вже відійти від того шоку, про який ви щойно говорили, він усіх був перші дні війни, і налагодити впевнену співпрацю з іншими медичними закладами, як України, так і столиці? Ви знаєте, то, що колись раніше говорилось про єдиний медичний простір, це лихо показало, що є дійсно єдиний медичний простір. Це люди і лікарі різного підпорядкування, це і військові медичні заклади, це і комунальні заклади міста, це інші заклади з України, це всі заклади Академії наук, як я сказав, всі працюють в єдиній системі, всі знають, що робити. Дуже чітко взаємодія існує і питань практично не виникає. Якщо комусь потрібна допомога, ми завжди можемо її отримати і в свій час надати всім, кому потрібна допомога нашого закладу. Пане Олександре, а чи долучаються фахівці, лікарі вашого медичного закладу, вашого інституту до онлайн-консультацій, які зараз дуже популярні, дуже необхідні мешканцям України, які не всі мають змогу потрапити до лікарень? Допомогу, яка треба, виїжджаємо на консультації, треба, виїжджаємо на операції, треба, надає онлайн-допомогу. Зрозуміло. Є дуже консультації з багатьма закладами. Забезпечення. Зрозуміло, що часи непрості. Чи вистачає вам медичного обладнання, медичного устаткування, ліків насамперед? Ну, я вдячний уряду, вдячний державі за те, що перед війною наш інститут був оснащений найсучаснішою діагностичною лікувальною обладнанням. Зараз дійсно не вистачає усім на усіх ділянках і ліків, не вистачає інструментарію, розхідних матеріалів, але є друзі, є волонтери, є партнери, є лікарі, які допомагають, дзвонять з різних куточків країни і з дальнього зарубіжжя, наші зарубіжні колеги і допомогу, все можливо, ми отримуємо. Пане Олександре, от ситуація з військовими. Ми бачимо, як багато іноземних військових наших друзів України їдуть до нас і формують іноземні батальйони. Чи багато лікарів зараз зголошуються надавати свої послуги, працювати у нас під час війни? Вам відомі такі випадки?
Отримували пропозиції від Франції, від країн прибалтійців, прибалтійських держав, і декілька лікарів з Німеччини готові були приїхати до нас. Ми з радістю, якщо буде потреба, використаємося. Ну, як ми можемо не перемогти з такою підтримкою? Правда ж, Олександр Юрійович? Дякую вам за цю розмову. Дуже дякую вам. Низький уклін за вашу працю і всім медикам у вашому обличчі, всім медикам України. Дякую за розмову. Олександр Усенко, директор Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, був з нами на зв'язку.